Знову загоріться завод. Цього разу металургійний. Неймовірні кадри з місця подій покажемо просто зараз, а також розкажемо, що ще загорілося на Росії цього ранку. Отже, наша топ-підбірка вже за мить. У Болгограді сталася масштабна пожежа на території металургійного заводу Красний Октябрь. За інформацією надзвичайників горить. Трансформаторна олія, яка розлилася на площі 50 квадратів, чорний дим ще здіймається з території заводу, видно за кілометри. Місцеві жаліються, що у житлових районах неподалік неможливо дихати у повітрі жахливо смердить гаром. Повідомлення про пожежу надійшло о 9-й годині ранку. На заводі сталося локальне загоряння вуличного трансформатора. Так розповідають на підприємстві. Очевидці діляться фото та відео, на яких видно величезні стовпи диму, що здіймаються з території підприємства. Розповідають, що на територію заводу терміново колонами поїхала пожежна та інша спецтехніка. На кадрах можемо бачити, що гасіння йде за допомогою піни, а пожежники підтягли. Вибачте, поодягали костюми, що відбивають тепло, адже вогонь розійшовся просто ну, неймовірної сили, так би мовити. Російські ЗМІ, начебто, повідомляють, що ближче до обіду вогонь вдалося загасити, ну і про те, що постраждалих при усьому цьому немає. Окрім цього, на Росії самісінького рання горить не тільки красний октябрь. На ньому пожежні на цьому друзі пожежні історії звичайно не завершуються. В центрі Єкатеринбургу горить льодова Арена вартістю 23 мільярди рублів. Льодова арена горить. З території, де зайнялася пожежа, люди евакуюються своїми силами. Арена була проектом російського підвищення ефективності управління державної власності, але щось пішло не так, як ми бачимо. Арену по перше, ще не добудували. Ну а по друге, вона вже горить. Палає також і в тюмені. Там теж, начебто, недобудова у новому кварталі. У багатоповерхівці раптом спалахнула пожежа причину не встановили, можливо, вогонь з неба. Зійшов так, жартують у соцмережах. Поки пожежники у льодовій арені намагаються по драбині залізти на шостий поверх, аби встановити причину пожежі у тюміні. Її просто не установлюють тут. Нагадаємо, що тільки-тільки Росію сколихнула масштабна пожежа в Дагестані. Там сталися численні вибухи на АЗС, горіло 500 квадратних метрів. В результаті тієї пожежі загинуло 27 людей. Варто також зазначити, що Махачкала знаходиться на березі Каспійського моря. Росія часто відправляє свої бомбардувальники у Каспійське море і звідти вже запускає ракети по мирних українських містах. Це так, якщо здається, що Махачкала дуже далека від Росії. Унаслідок таких підлих атак саме з Каспійського моря в Україні є багато руйнувань, жертв і дуже багато постраждалих. Також 13 серпня спалахнула серйозна пожежа у місті Раменське, це Московська область. Російські засоби масової інформації стверджують, що вогонь охопив склад із добривами. 10 серпня у підмосковному Адінцова спалахнув склад біля одного із житлових комплексів. Коротше, друзі, на Росії все горить, все палає, все димить. Напишіть нам в коментарях, що вам спадає на думку, коли з'являються новини про чергову російську бомову. Це реально дуже цікаво почитати. Станом на ранок, це поки що всі пожежі на Росії. Але, друзі, підпишіться на фабрику, аби не пропустити інших. Надзвичайно гарячих, я би сказав, новин поставте лайк цьому відео і не забувайте звичайно залишати власні коментарі. Для нас це дуже важливо.